Это остров Олух. У нас тут снег 9 месяцев в году. И град остальные 3. Одна радость. Домашние животные. Обычно это пони или там попугаи. А у нас дракони. Харків'янка Олена Кучеренко більше 20 років збирає драконів з різних частин світу. Їх майже півсотні в двокімнатній квартирі. Догляд за мешканцями домашнього зоопарку забирає час, каже Олена, але не більше, ніж за кішкою чи собакою. Дракони настільки віддані господарці, що навіть їдять з її рук. Маласики, іди сюди. Маленький не хоче кушати, ми вам поможемо. Ми з рук не хоче. Не хоче? Да, це у нас на камеру, мадам, не працює. Не знаю, може бути. Бородаті агами та їх родичі плащеносні ящури товаришують, каже Олена. Застати їх за сваркою майже неможливо. Але якщо в коло друзів втрутиться інша рептилія, дракони демонструють свій непростий характер. Знімайте. Знімаю. Отак він пугає. Это такая вот парусная ящерица, тоже вполне контактная, хорошая животина, большая, да, лучше, чем игуана. Игуана-то вообще кусается, это не кусается. Хороше. Ну, к сожалению, у нас одна, она і продана вже. Тераріуми зоосалонів Харкова вже напівпорожні. В цьому році на всіляких ящурів та їх пращурів справжній бум. Їх розкупають в якості подарунків під ялинку. Фахівці кажуть, навіть ціни, а вони кусаються, не відлякують людей від бажання тримати вдома дракона. У мене вже животне заказано. І дійсно, в цьому році так чувствується, що іменно ящериці більше пользуються спросом, ніж змії і пауки. От іменно перед Новим годом. У Харківському зоопарку 33 вида рептилій. Серед них справжній символ наступаючого року – водяний дракон. Щоправда, не чорний, а зелений. Більше дракони по названню. Это вот это, водяной дракон из Юго-Восточной Азии, Физигнатус или водяная агама. Правда, во В'єтнамі к ним нет никакого уваження, из них варят суп. Відразу після Нового року амфібії та рептилії, що мешкають в тісних клітках звіринця, чекає переїзд у нову оселю. Цього тут чекали більше 20 років. Тож прикмета, що в рік дракона збуваються навіть фантастичні проєкти, працює, стверджують у Харкові. Наталія Білокудря, Андрій Домовий, Юрій Василів, агентство телевидения новості.